Вітаю, друзі, на каналі «Одеса і транспорт». З вами, як завжди, Олександр Вельмошко. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на 12 червня 2024 року росіяни завдали комбінований ракетно-дроновий удар обмеженого обсягу із застосуванням ракет наземного і повітряного базування, також дронів-камікадзе типу «Шахет». І головними цілями цього удару стали Одеса та Київ. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, цієї ночі на 12 червня 2024 року росіяни загалом запустили по Україні 30 засобів повітряного нападу. Це були 6 ракет та 24 дрони камікадзе. В Одесі та Одеській області повітряна тривога була оголошена 3 рази, і всі 3 рази через ракетну небезпеку. Перший раз о 3:23 і ця тривога була до 4:43. Другий раз з 4:58 ранку по 5:23 і третій раз з 6:15 по 6:48 ранку. Під час другої повітряної тривоги ще поки лунала сирена, тобто буквально через 1-2 хвилини в Одесі пролунали дуже потужні вибухи. Це був удар балістичними ракетами. Повітряну тривогу через атаку шахедів в Одесі та Одеській області не оголошували, тому що шахеди оминули Одеську область стороною, вони летіли у інших регіонах. Що ж запускали і яким чином росіяни? Це були 4 крилаті ракети типу Х-101, які запускали з 2 стратегічних бомбардувальників Ту-95 приблизно над Саратовською областю Росії. Це була одна аеробалістична ракета «Кинджал», яку запустили з винищувача МіГ-31 над Тамбовською областю. Ця ракета була спрямована на Київ. Це була одна балістична ракета «Іскандер-М», яку запустили з окупованого Криму у напрямку Одеси. І також це були 24 дрони камікадзе типу «Шахет», які запускали з південного берегу Азовського моря, з Єйську та Приморсько-Ахтарську, які летіли різними маршрутами загалом на Київ. Сили протиповітряної оборони загалом змогли збити взагалі все, окрім однієї балістичної ракети. Тобто все, що летіло на Київ, все було збито. Це 4 крилаті ракети Х-101, це одна аеробалістична ракета «Кинджал» та всі 24 дрони типу «Шахет». Ми можемо побачити, як за картою ці ракети і дрони різними маршрутами летіли у напрямку загальному на Київ, за єдиним винятком – це балістична ракета на Одесу. Таким чином ми бачимо, що протиповітряна оборона, яка працювала у Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Київській областях та інших, протиповітряна оборона показала 100% ефективність проти аеробалістичних та крилатих ракет, а також проти дронів камікадзе. Але, на жаль, балістичні ракети, якими атакують інші міста, окрім Києва, в тому числі і Одесу, як це було сьогодні, вони не збиваються. І це все ще залишає актуальним питання про посилення протиповітряної оборони, яке очікується у найближчі дні та тижні за рахунок нових комплексів «Петріот» та іншого. Також слід зауважити, що у цю ж ніч протягом 15 хвилин у різних районах окупованого Криму пролунали дуже потужні вибухи, і там було видно і чутно роботу протиповітряної оборони. Це був черговий український ракетний удар по військовим об'єктам окупантів, який ми поки що не знаємо, як саме завершився, але є припущення, що там міг бути уражений ще один зенітний ракетний комплекс С-400, який показав свою повну безпорадність перед ракетними ударами будь-якої складності. А це найкращий зенітно-ракетний комплекс на Росії. Стежимо за ситуацією. Всі оновлення, які будуть в тому числі за підсумками удару по Одесі у разі публікації цієї інформації, ми окремо подамо на сайті та тут додамо посилання на цю статтю. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!